Ми ж продовжуємо з вами аналізувати підсумки голосування з нашими гостями. Тепер з Олександрою Решмеділовою та Валентином Гладких, політичними експертами. Дякую вам, друзі, що завітали. Я знаю, що ви всі дні просто на розхват. Тому мені дуже приємно, що ви знайшли час поспілкуватися зі мною в цій студії. Ну що, як вам чистота виборів? Чи вважаєте ви, що вибір народу буде відображений чесно у результатах цього голосування? Хто хоче почати? Я думаю, що до чесності питань, в принципі, багато ще зараз не буде, тому що загалом все проходить більш-менш спокійно. А ось з явкою, саме з показниками явки, під час підрахунку протягом дня були питання, чи буде вона достатньо високою. І ми бачимо, що, скоріш за все, це приблизно буде десь до 50% явка, 46, 47, 50. Ось такою вона буде. Чи відображається настрої в суспільстві? Ну, судячи з того, що, в принципі, поки розклад досить збігається з останніми соціологіями, то, в принципі, ми бачимо, що особливо ландшафт політичний навряд чи зміниться. Валентина, що буде з проблемними округами, як ви вважаєте? Зараз є, ну, не тривожні, але, ну, такі новини йдуть з мажоритарки, з округів, да, на які варто звернути увагу. Наприклад, там десь були тітушки, я собі виписав, замінування дільниць, інші порушення. Чи можуть бути у нас варіанти переголосувань на окремих округах? Сподіваюся, що ні. А якщо це потрібно буде для створення коаліції, добрати? Сподіваюся, що ні, все одно. Ну, тому що ця практика буде хибною. Ну, всі ці, якщо, особливо, якщо це буде необхідно для формування коаліції. Тобто тоді це взагалі буде дуже невдалий сценарій, який буде викликати, я думаю, і запитання і всередині суспільства, і ззовні, з боку наших західних партнерів. А що стосується вашого запитання про чесні чи нечесні вибори, то питання посформуляв би інакше. Законні чи незаконні? Тобто наскільки порушувалося закон чи ні? Визнав, що законні. Це ви самі указ закони. Я маю на увазі протікання процесу. Перейдя. Чи були порушення в процесі, ну, роботи з виборцями і в день голосування. І другий момент, чи ці порушення, які мали місце, чи вони вплинули на суттєве викривлення волевиявлення громадян? Ви задали питання, ви на нього і відповідаєте. Думаю, що ні. Я тут погоджуюся з пані Олександрою, що з огляду на те, що показують нам екзит-пули, і вони значною мірою співпадають з соціологією, ну, то да, воно все-таки релевантно тим настроєм, які мають місце сьогодні у суспільстві. Інша справа, що тут дуже часто говорять, що нібито низька явка, це там, ну, щось погано. Слухайте, явка вибір на користь того, щоб не робити... була нижче за президентські вибори. І зрештою, вибір на користь, щоб не робити свій вибір, це також є різновидом вибору. Ну, тобто, якщо люди... Так, така дуля в кишені. Так. Тобто це також є варіанти, це ескапізм, я не знаю, абсентізм. Тому це, але в принципі, якщо тримати дулю нормально в кишені, можна дулю і отримати. Ну, це потім, так само потім, треба розуміти. Потім немає ніхто права, хтось цю дулю тримає, щось вимагати від цієї держави. Пані Олександро, коли почне роботу Верховна Рада? Ваш прогноз. Будуть затягувати через перемовини за коаліцією? Ну, дивіться, судячи з заяв президентських і «Слуги народу», вони начебто хочуть якнайшвидше вже домовлятися, питання єдине, що з ким, які вони будуть ставити там вимоги. Але загалом, чи запрацює Рада, наприклад, до Дня Незалежності, як було анонсовано, не знаю, питання. Це залежить від того, як швидко буде підраховано все ж таки голоси. Не буде в нас якихось, знаєте, таких точок, які будуть полихати, від яких не можна буде проконтролювати і підрахувати голоси, тому що такі округи проблемні можливі, ми їх не виключаємо, тому що є округи, їх називає така персональна віндіта, знаєте, там можуть точитися свої власні війни. Подивимося, як швидко нам нададуть результати остаточні, щоб не було, що в нас там 2% висять тижнями, знаєте. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями, нагадаю, зі мною спілкуються Олександр Решмеділова та Валентин Гладких, політичні експерти. Пане Валентине, ну от ми сьогодні здебільшого говоримо про лідерів, які коаліції там можливі, да, там переговори, включаємо зі штабу лідерів. Давайте трохи поговоримо про аутсайдерів. Ну це ж теж цікаво, якою буде їхня доля? Партія Гриценка, Ляшка, Гройсмана, Самопоміч, опозиційний блок. Ваш прогноз, вони залишаються надовго за бортом великої політики? Чи ще зможуть повернутися? У кожного буде своя доля. І я думаю, що їх можна розділити тут на кілька різних груп. Перше – це ті, хто подолав 2% і отримує державне фінансування. І за рахунок цього державного фінансування вони дійсно можуть трохи продовжити своє існування в часі і просторі, принаймні дотягнути до наступних там планових чи непланових місцевих виборів. А там Бог його знає, як складеться доля цього парламенту. Тобто вони збережуть. Але серед них точно будуть ті партії, які
не збережуться і можуть припинити своє існування. Тобто вони як створилися перед виборами, так і розваляться. От я впевнений, що якщо голос не потрапить в парламент, то він розвалиться, його просто не буде. Він навіть не розвалиться, він просто розчиниться, да, тут в ніщо перетвориться. Якщо ми говорити про Ляшка, ну гіпотетично може зберегтися до місцевих виборів. Чому? Тому що є місцеві структури, є депутати в цих, як їх називають, в ОТГ. Якщо ми говоримо про об'єднаних націоналістів, ну я не знаю, чи об'єднання збережеться, але те, що збережеться свобода, ну я не сумніваюся, бо вони вже пережили два цикла, ну мовно кажучи, поза парламентом. Поза парламентом. А що стосується Гриценка, ну я думаю, що в силу просто навіть біології, да, все таки не хочу видатися ейджистом, да, але вік такий, що думаю, що зійде з політичної арени ця політична сила. Рух нових сил Михайла Саакашвілі, да, це інша група. Угу. Тобто ну, це зрозуміло, в нікуди піде. А в чому причини програшу от на сьогоднішній день цих політичних сил? Відсутність розуміння запитів суспільства. Це один момент. І відсутність реальних якихось досягнень за той момент, які вони провели в стінах Верховної Ради України. Це передусім стосується самопомочі, яка величезну довіру, кредит довіри отримала на минулих виборах і перетворилася невідомо на що. Те саме можна сказати і про Ляшка. Ну, людина реально думала, що вона може робити що завгодно, тобто міняти позиції на диаметрально протилежні, потім це пояснювати своїм виборцям, і вони на це безпеки не Україна реагували. Україна все ж таки не Росія, як казав Кучма. Так, да, писав, Україна не Росія. У нас образ такого Жириновського, він не витривав. І ще й до нього. У нього з'явився просто значно більш потужний конкурент. Тобто він, знаєте, як аматорський якийсь фольклорний колектив. І, там і не один на цій сцені, в принципі, виступає. І вони його вже реально просто в цій ніші прибілі. Вакарчук, це сьогодні перемога чи програш все ж таки? Ну, мені здається, поки рано взагалі говорити про те, проходить партія «Голос» чи не проходить, долає вона 5-відсотковий бар'єр чи не долає. Тому що ці пробіжні позиції, які нам демонстрували останні соціологи і вже екзит-поли, вони говорять про те, що 100% стверджувати, що це перемога, ми не можемо. Я повністю погоджуюсь з Валентином, що якщо це поразка і не потрапляння, так, це фінансування, але це вкрай хитка конструкція, яка, скажімо, не зацементована. Там немає сталої, відфільтрованої взаємодії, елементарно корпоративного духу. Надалі це відсутність, скажімо, структури на місцях, тобто це партійної побудови немає. Я не знаю, наскільки там міцна структура взагалі, ну, умовно, якщо дивитись вглиб, чи зможуть вони зайти, наприклад, в місцеві органи влади. Але подивимося, якщо це умовна перемога, то тоді, можливо, це якесь доєднання до, бо говорять, що, можливо, це буде якась одна з коаліційних сил, але це буде, чи потрібні вони взагалі «Слузі народу». Пане Валентине, ну от минулого року вже ще рік тому Вакарчук був одним із лідерів, так, ймовірних, так, претендентів на президентське крісло. І з огляду на ті цифри і той рівень довіри, можна сьогодні говорити, що й набрали мало. Чому? Так, я пам'ятаю, як я минулого року на Новий рік був на одному з каналів, ви там говорили номінації. Хто є відкриттям сезону, хто є закриттям сезону. Так я тоді сказав, що відкриттям сезону є Зеленський, а закриттям сезону є Вакарчук. Вакарчук просто втратив нагоду. Ну, тобто у нього були всі прекрасні стартові можливості, але, мабуть, десь комусь було невигідно, щоб він йшов. Бо якщо б він пішов, він би тоді міг би абсолютно перекроїти карту президентських виборів. Ми Петра Олексійовича Порошенка могли б не побачити в другому турі взагалі. Тому його десь пригальмували. А пригальмували, ну все. Тобто на цьому полі з'явився значно більш потужніший гравець, крім Зеленського, який там домінує, з'явилися також і інші. І все, тобто всі конкурентні переваги Вакарчука, як нового, альтернативного, молодого лідера, вони просто зійшли на нівець, і зараз він просто намагається застрягнути в останній вагон. «Слугою народу» і паном Зеленським. Так. Добре, одне питання вам фінальне, одне питання на двох. Як ви вважаєте, наскільки більш ефективною буде цей склад парламенту? І скільки проіснує цей склад парламенту? Тому що лунає багато думок про те, що він буде таким собі перехідним, пропрацює 1,5-2 роки, і знову нас чекають перевибори. Все залежить від конструкції, наскільки вони зможуть створити уряд стабільний, який презентує свою програму. Якщо за цю програму проголосують, це імунітет на рік. Це залежить від того, на яких принципах буде вибудовуватись підготовка програмних положень, чи є там базові моменти, чи є напрацювання. Тому що ми бачимо, що поки у конкурентів, які не так багато показали, як «Слуга народу», позиції по підготовці були кращі. Тобто вони приходили вже з конспектом дій. З чим прийде «Слуга народу», з ким він буде або не буде об'єднуватись, покажуть перший підрахунок, а друге – конфігурація. Тому що конфігурації бувають так само нестабільними. Пане Валентине, скільки ви дасте цьому парламенту?
залежить від того, наскільки вони спроможуться ефективно вирішувати ті проблеми, які сьогодні є в українському суспільстві, і адекватно відповідати на виклики. А для цього їм треба зрозуміти, що Верховна Рада України представляє весь народ України. І відповідно ті політичні сили, які, ну, умовно кажучи, здобули менше голосів, але потрапили до парламенту, особливо якщо це ми говоримо там про опозиційну платформу «За життя», то я думаю, що їхня позиція все-таки заслуговує на те, щоб бути врахована, щоб вони не повторили ту саму історію з минулим парламентом, коли жодного комітету, коли жодні законодавчі ініціативи не ставляться на голосування, тупо ігнорують. Ще буде битва за опозицію, хто себе оголосить першою опозицією. Вони поборються, але проти чогось, от як в Британії, є уряд, коаліція її величності і є опозиція її величності. От мені, якщо вони зможуть знайти якісь точки дотику, де тут ми погляди поділяємо і готові співпрацювати з усіма, тут погляди розходяться, ми не готові. Я точно не скажу, дуже багато інтерв'ю я передивився за останні дні. Здається, Разумков сьогодні говорив про те, що вони думають про те, що опозиція має бути гідно представлена і в комітетах, і, ну, це розумно, раціонально. Надати можливість контролюючих функцій, а не тільки можливості перепалок на, сказали, хтось із, на телеекранах. Тому що опозиція команди в демократичних країнах має контролювати бюджетний комітет, комітет зі свободи слова і решту моментів. Якщо так буде, то подивимося, це хоч але якісь важелі контролю. Просто треба усвідомлювати, що відповідальність лежить не лише на слузі народу. Відповідальність також лежить і на опозиції. Наскільки опозиція буде готова до конструктивної роботи, до якихось поступок. Ну, тобто, і що є метою цих поступок. Зрозуміло. Це дуже важливо, тому що я впевнений, що там, наприклад, деякі будуть тупо валити, аби чим гірше, тим краще. Ну, це погано. І на цьому нарощувати собі рейтинг. Так. Це зрозуміло. Коли валиться влада, то опозиція завжди нарощує собі електоральний жирок. Я дякую вам за цю розмову. Олександра Ришмаділова та Валентин Гладких, політичні експерти, відповідали на мої питання.